Я що хочу, то й роблю, шановна, це моя особиста. Роби! Роби! Я вам роби! Роби далі! Якщо я до них буду здавати тримок, то вони до мене будуть. Роби далі! Дівчинка! Розуму нема! Твою ж дивіться! Ось, тепер вже таких людей вас. Тимо на Карелі печі. Ти пішення хочеш? Я вам скажу, ось цим мусорам наказу вас. Вони не мусора. Вони не мусора. Не почитай форму одягу під час несення варти біля адміністративного. Бачите, ми вас захищаємо. Вона на голову. Будь ласка. Форму одягу. Ми сьогодні цілий день поговоримо з міліціонерами. Цілий день. Я до вас і тактичні бесіди. Будете? Ми вас дуже розуміємо. А тоді поясніть. Чому? Доброго дня. Ви будете крекер? Чого? Спочатку крекери, потім поцілунки. Залежить зі своїх, щоб все місце. Можливо. Що ти не побачиш? Шановні, ви будете? Будь ласка, подивіться. Будь ласка. Я знаю, що ви хочете. Говоріть, друже. Ну, озерніть, будь ласка. Що ви там будете? На початку, там були не початки. Ідіть на той сторону, там же йшло. Маєте показувати. Так, і вона. Так, і вона.